приємне те, що ці колективи абсолютно самобутні і не перевершені кожен в своєму амплуа, тому що в кожного колективу є своя, можна сказати, стратегія, можна сказати, політика репертуарна. А отже, я думаю, що хмельничанам дуже поталанило і пощастило. Їхня різноманітна програма буде доказом того, що ми будемо мати можливість насолодитися практично у всіх епохах виконання хорової музики і саме майстерне виконання. Тому що ці колективи є найкращі.